Доброго вечора. Це «Тема дня». Моє ім'я Віталій Гамадин, сурдопереклад Олена Чернишова. Працюємо у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру бачите на своїх екранах. Також у нас є онлайн-трансляція у соціальній мережі Facebook, тож долучайтеся до нашого ефіру, коментуйте та телефонуйте. А сьогодні ми говоримо про паркування у Львові та про вартість, яка вже зросте з 1 березня. А ще Львів мають розділити на 5 зон для паркування, від яких, власне, і залежатиме вартість. Нині в місті є 2 зони паркування, тож про зростання тарифу та поділ на умовні сектори говоримо сьогодні у нашому ефірі. Гостями нашого ефіру є Орест Олеськів, це начальник міського управління транспорту, та згодом до нас приєднається Дмитро Мелих, це адвокат громадської організації «Автопоміч». Доброго вечора вам, Ореста. Ну і одразу розпочнемо з вас, так? Яка вартість у паркових зонах на сьогоднішній день, так? І наскільки вона зросте вже з 1 березня? Так, як ви вже зазначали, на сьогоднішній день є 2 паркувальні зони у Львові. Це є перша зона, яка, по суті, охоплює пішохідну центральну частину міста, навколо неї, тобто наближені вулиці. І друга зона – це решта міста. Також у Львові діють відокремлені майданчики. Це є вулиця Волова і Театральна, та, в якій на сьогоднішній день 25 гривень оплата за годину. І 20 гривень є в першій зоні. Друга зона є 5 гривень. Після підняття, власне, це йшла досить довга дискусія про те, яка повинна бути ціна паркування. Тобто пропонувалася певна вища ціна, вона є також зазначена в ухвалі. Проте після дискусії з депутатами, з громадськістю був прийнятий певний такий компромісний варіант оплати, тобто який передбачає створення, як вже говорилося, 4 зон. Перша зона зберігається такою, як і була, і встановлюється ціна паркування в відокремлених майданчиках, тобто на вулиці Воловій біля вернісажу. Це є 30 гривень, і в першій зоні, це в сусідніх, це буквально теж 3 парковки. Це, наприклад, площа Міцкевича, це є вулиця Гавришкевича біля лялькового театру. Тобто там передбачається 20 гривень. 25 гривень ціна, і в другій зоні, яка передбачає територію малого транспортного кільця, якщо так говорити, це є приблизно 500 метрів навколо площі Ринок, вона охоплює такі вулиці, як вулиця Івана Франка до проспекту Шевченка, далі вулиця Дудаєва, вулиця Саксаганського, також вулиця, власне, до Городоцької, за оперним театром, і вулиця Мельниченка. Ну, простіше кажучи, навколо центру. Ну, навколо центру, так. Це ми обговорили про 2 зони паркування, у нас залишається ще 3, так? За яким критерієм ділили на ці зони? І, знову ж таки, по вартості давайте поговоримо. Бо, наскільки я зрозумів, до прикладу Валова, так, вартувала 20 гривень година, зараз буде вартувати 35. 35. Це на 15 гривень зросло. Далі, це що далі від... Те, що далі від центру, наскільки зросло? Тобто з кожним, по суті, з кожною зоною ціна зростає так пропорційно. Скажімо, якщо 35 – це є закриті майданчики, далі 30 гривень, далі 20 гривень, друга зона, 15 гривень, 10 гривень і остання зона, 5 гривень, вона незмінна. Тобто це є решта міста. Якщо говорити, третя зона – це є територія так званої історичної зони, тобто забудови до 39-го року, по суті, довоєнна, та? Яка є, зрозуміло, яка є більш щільною, квартальною, де є обмежений простір для паркування, відповідно, вона є дорожча. Яка логіка взагалі цього є? Зрозуміло, що Львів є таким досить центричним містом, так, куди транспорт з'їжджається в основному в центр. Така наша є специфіка. І логіка є того, щоб стимулювати менше людей їхати з власним автомобілем в центр. Якщо людям потрібно їхати в центр, щоб вони залишали свій автомобіль десь на під'їзді у центр, або користувалися громадським транспортом чи іншими способами. Чи є рентабельність, от, попит користування цих зон для паркування? Ну, на сьогоднішній день рентабельними, по суті, є тільки закриті майданчики, де є безпосередній контроль, де є виїзд і виїзд через шлагбаум. Це от Валова, це Театральна, інші, по суті, не є рентабельними, тому що на сьогоднішній день є досить велика неоплата за паркування. Є ще обмежений контроль і недостатньо інспекторів з паркування, які б могли контролювати.
І через це для оператора насправді ці майданчики не є дуже прибутковими. Але знаєте, що основним оператором є Львівавтодор, це комунальне підприємство, і основною функцією якраз не заробляння грошей, а власне контроль за паркування. Тобто основна функція платного паркування є те, щоб не стимулювати людей залишати свій автомобіль надовго на вулицях. От чи з зростанням ціни ця рентабельність ще більше не впаде? Так, і не будуть більше паркуватися десь обабіч дороги, на тротуарах, або залишати машину, як нас люблять, залишати посеред дороги. Так? Звісно, що взагалі питання управління паркуванням є досить комплексним, і лише одною підняттям оплати за проїзд воно не вирішується. Бо справді, якщо не буде контролю, якщо не буде певних фізичних обмежень паркування в недозволених місцях, то ці заходи будуть неефективними. Справді, якщо ми зробимо певні зони платними, то люди захочуть паркуватись на тротуарах, на газонах, ще в інших місцях, де це заборонено і не можна. Тому потрібно підходити комплексно. Наприклад, також зараз створюється при управлінні транспорту додаткові інспектори, які будуть концентруватись власне на контролі за оплатою паркування. Тобто є зараз інспектори з паркування в управлінні безпеки, проте їхній основний фокус є якраз автомобілі, які паркуються з порушенням правил дорожнього руху. В той же час інспектори в управлінні транспорту будуть в основному ходити по зонах платного паркування і контролювати оплату за паркування. Чим обґрунтовано підняття вартості тарифу за паркування? Основне обґрунтування є те, що зараз попит на паркування, особливо в центрі міста, перевищує пропозиції. Тобто є дуже багато автомобілів, які хочуть запаркуватись, але місця для цього не вистачає. І для того, щоб врегулювати цей попит і пропозиції, якраз і створюється платне паркування. Ще одним таким причиною це є створення, скажімо так, інвестиційного клімату для будівництва підземних паркінгів. Тому що на сьогоднішній день інвестори не готові вкладати гроші в платне паркування, тому що вони розуміють, що оплата буде досить дорогою в підземному паркінгу, і ніхто туди, більшість водіїв не захочуть їхати, оскільки можна практично безкоштовно і безконтрольно паркуватися на вулиці. Давайте послухаємо, про що говорять самі водії. Так, ми сьогодні поспілкувалися із ними, і що вони думають щодо парковок, чи достатньо місць і зростання тарифу. Навіть на платних парковках, чи що, немає місця, і просто так, попри тротуари, там, де немає знаку, часто важко запхатися. Люди паркуються навіть під знаки, важко проїхати. Ну, дуже багато машин останнім часом, і це, направду, проблема. Частіше за місто виїжджаю. Тобто парковкою львівською не користуюсь. Дітей з Польщі, ми перший раз в Львові. Ага, як в Польщі з парковками? Ну, все платно, а в Львові ні. Це добре чи погано? Добре. Так, як бачимо попередньо з відео, є три різні думки. Хтось каже, що немає де запаркуватися, хтось каже, що дорого, хтось каже, що за містом паркується. А от, до прикладу, іноземці кажуть, що у них все платно. До нашого ефіру вже приєднався Дмитро Мелих, адвокат громадської організації «Автопоміч». Доброго вечора вам, Доброго Дмитро. Вечора. Так? Запізнилися ви через корки, підказують. Це ще одна проблема нашого міста. І я одразу хочу вас запитати не як юриста, не як адвоката, як водія. Так, от як у нас з паркінгом у Львові? Ви знаєте, це, напевно, одна з причин, чому я сьогодні затримався на даний ефір. Так як я їхав через ближній центр, безпосередньо в саму центральну частину міста не заїжджав, а їхав по вулиці Штароставелі, площа Петрушевича, відповідно, все повністю стоїть в корках і дуже довго їхав. Якщо би також є припарковані автомобілі, які дещо обмежують можливість проїзду. Якщо б в ближньому центрі було вирішено достатньо питання з якраз з паркуванням, я думаю, що я би сьогодні мав змогу бути своєчасно на ефірі. От. Тому таким чином. Також про зростання ми говорили, ви ще не приєдналися до нашої розмови, про зростання вартості за паркування. От також, на вашу думку, як автомобіліста, чи це обґрунтовано, виправдано? Тобто ця якість коштує стільки чи ні парковки у центрі міста? Ну, як на мене, то перш за все потрібно дивитися статистику, наскільки є заповнені ці паркомісця протягом того чи іншого часу доби. Тому що
Напевно, що в денний час, доби в робочий час є більший попит, а немає пропозиції, тобто немає паркомісць. В нічний час це є менший якби попит, відповідно, напевно, є вільні паркомісця. Як на мене, то, скажімо, можливо, перед тим, як ініціювати про підвищення вартості, мав бути проведений аналіз. Я думаю, що він був проведений, і напевно, що це все-таки така ініціатива була обґрунтована. Хоча особисто моя думка, що напевно потрібно би було розрізняти вартість паркування в денний час, в час пік, і в нічний час, якби щоб вона все-таки була різною, була градація. Ми зараз повернемось до нашої розмови, але перед тим я пропоную послухати нашого додзвонювача. У нас є телефонний дзвоник. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора вам. Чи чуєте нас? Скажіть, будь ласка, як до вас звертатися, ваше ім'я? Рибій Павло. Павло, запитуйте. Скажіть, будь ласка, от немає навіть належного ознакування на зупинках, які види електротранспорту там зупиняються, ходять і по якому графіку. Вже не кажучи про те, щоб людина далі на якійсь автостоянці подальше від центру лишила машину, і там на тій автостоянці був вказівник, якими видами транспорту, куди можна добратися, зокрема електричного транспорту. Незважаючи на те, що ви підняли ціни на проїзд в електротранспорті, чомусь на зупинках, так би мовити, краще настало. І водії в салоні, як німі, не можуть так зорієнтувати сівшого пасажира, де яка пересадка, де куди, що, які зміни в русі, і як він іде. Ми зрозуміли вас. Дякуємо за ваш дзвінок, дякуємо за запитання. Орест, запитання, напевно, не стосується сьогоднішньої теми, але все ж, якщо людина телефонує, значить для неї важливо. Давайте коротко відповімо. Так, я відповім, бо справді ми зараз досить концентруємося на цьому питанні ознакування маршрутів, якраз в першу чергу електротранспорту, і вже є розроблена нова схема транспорту, яка вже включає зміни, які там пов'язані з запуском Замерцинівської, Двірцевої, і вони вже почали розміщатись на зупинках. Розуміємо, що у нас є насправді 800 зупинок, і на всіх їх розмістити досить складно, але вже на перших зупинках є вони розміщені, і впродовж наступних двох тижнів вже всі зупинки електротранспорту будуть мати оновлені схеми руху з також зазначеними автобусними маршрутами, які там будуть їздити. І ще також зараз проводиться встановлення табел електронних поступово, тобто це трохи дороговартісний проект, але ми поступово їх встановлюємо на зупинках. Власне, про транспорт і про платні паркування зараз поговоримо. Так, перед ефіром я собі виписав ціни, конкретні ціни, так і поділ на ці зони. Ми вже говорили з вами про це. Перша зона – це 20 гривень година, так, 30 гривень, тоді 15 гривень. Це у нас третя зона – 10 гривень, і четверта зона – 5, а у п'ятій зоні – 40 гривень година. Це аеропорти, вокзали, так, якщо я не помиляюсь. І підземні паркінги. Так. І підземні паркінги. І знову ж таки цитую, з вашого дозволу почитаю, так, щоб не помилитися. 14 червня виконком міської ради погодив концепцію розвитку громадського транспорту Львова та паркування у Львові. Все вірно. Згідно якої, от зараз конкретно про п'яту зону говорю, це паркувальні майданчики навколо автовокзалів, залізничних станцій, аеропортів чи торгових центрів, перші 3 години безкоштовні, а наступні вже мають середню ціну. Це зроблено для того, щоб люди залишали свої автомобілі і пересідали на громадський транспорт. Сьогодні ми говоримо, що п'ята зона буде коштувати 40 гривень. Тобто ця концепція розвитку громадського транспорту і паркування, вона сама собі перечить. Чи ні? Ні, правильно я розумію? Не перечить. Тобто це насправді ми встановлюємо тариф. Тобто, а як він там буде регулюватися в часовому, тобто коли він почне діяти, це вже додаткові речі, і тобто воно не суперечить абсолютно. Тобто після 3 годин все-таки цей тариф буде 40 гривень, а до того буде безкоштовно. Так, так. Ми застрягнемо десь в заторах, так і будемо платити. Дмитре, ще одна цитата з цієї концепції розвитку громадського транспорту. Проблеми з паркуванням у місті пов'язують із недосконалістю правил дорожнього руху. Правил, що дозволяють паркування на тротуарах, законодавчі обмеження роботи евакуатора. Давайте обговоримо цю тезу, так? Це теза із концепції Львівської міської ради та концепції розвитку громадського транспорту та паркування у Львові. Що це за недозвіл? Я б перш за все хотів звернути увагу на саму фразу, як вона сформульована, тому що в ній звертається увагу на недосконалість правил дорожнього руху. Як на мене, то правила дорожнього руху є досконалими, а організація дорожнього руху є недосконалою на тих ділянках дороги, де виникають труднощі. Тому, скажімо, організовуючи рух на тій чи іншій ділянці дороги, потрібно враховувати пропускну здатність
відповідної ділянки дороги і вже з рахуванням того встановлювати відповідні дорожні знаки, дорожню розвідку чи світлофорні об'єкти, чи в інший спосіб регулювати на даній ділянці дорожній рух. Про центральну частину міста ми запитали у нашої поліції, так? І давайте зараз послухаємо їхні коментарі, що вони говорять про ці порушення. За 2019 рік поліцейськими управління патрульної поліції у Львівській області було винесено понад 500 постанов за порушення правил зупинки та стоянки. По вулицях Дорошенка, Гнатюка, Гонти, площі Данила Галицького, проспект Свободи. Все це вулиці є Галицького району міста Львова, де водії найбільше порушують правила дорожнього руху у сфері паркування в незволених місцях. Патрульними поліцейськими також проводиться роз'яснення робота з водіями щодо недопущення правил паркування в центральній частині міста, так і в інших місцях. Повертаємося до нашого ефіру. Оресте, чому поліцейських я запитав саме за ці вулиці? Тому що практично на кожній з них є виділені якісь межі для паркування, або платного, або неплатного. І бачимо, що там багато порушень. Це означає, що в нас що? Мало місць. Так? Чи як? Ну, в певній мірі мало місць. І є довга, скажімо, тобто довгий час була безкарність за паркування, і люди звикли, що вони можуть кидати свій автомобіль будь-де. Ну, зараз така ситуація в законодавстві, що поліція має досить обмежені права, тобто вона раніше мала обмежені права в штрафуванні за неправильне паркування і далі їх має, але ці права тепер отримали муніципальні інспекції. Якщо, наприклад, поліція може штрафувати тільки водія, тобто вона мусить зловити водія на гарячому, то вже інспектори мають можливість штрафувати власника автомобіля без його присутності. Тобто по номерних знаках відправляти відповідну протокол за адресою проживання. Про інспекторів з паркування також поговоримо. Зараз ще хочеться зачепити власників автомобілів, які проживають у цих прилеглих зонах до платних паркінгів. Так, виявляється, що вони от змушені, бо в них немає іншої ситуації, купувати абонементи або платити за парковку. Чи правомірно це? Кожен має право вибору в місці свого проживання. Відповідно, зрозуміло, що, напевно, в момент, коли люди почали проживати, то, напевно, ще не було цих зон платних стоянок. Зараз є, якби, ну, ми живемо в правовій державі, відповідно, потрібно виконувати як закони, так і розпорядження, які діють в конкретних населених пунктах і видані органами місцевого самоврядування. Тому можна, як на мою думку, їм можна лише поспівчувати, що в них появляються такі додаткові витрати. Окрім співчуття, Ореста, якісь пільгові є для них тарифи чи немає абонементи? Ну, перше, я хочу зазначити, що майданчики, їхня робота, режим роботи є з 8 ранку до 7 вечора, тобто вечірній, нічний час є паркування безкоштовним для всіх, в тому числі для мешканців, і так само у вихідні дні паркування є безкоштовним у Львові. Що стосується мешканців, якщо їм потрібно, наприклад, якщо біля них є платна парковка, вони повинні звернутися до оператора паркування, який є, і, відповідно, надавши певні підтверджуючі документи, вони можуть отримувати пільгу на паркування. Вона становить стандартно 3 гривні за годину, тобто в період роботи паркувального майданчика, а також є можливість купити абонементи. Тобто це з цим новою ухвалою створені набагато дешевші абонементи, ніж це було раніше. І це дозволяє, наприклад, в зоні, ну, скажімо, за місяць, незалежно від зони, це коштує 590 гривень, наприклад, але можна купити на півроку, і це коштує 1400 гривень. І єдине, що є обмеження по хвилинно, тобто це є 800 хвилин на цей період. Куди б на що спрямовані кошти за оплату паркування? Ну, треба зазначити, що ці кошти, вони йдуть на рахунок операторів, так, з паркування. Якщо ми говоримо про Львівавтодор, який є основним оператором платного вуличного платного паркування в місті, то це комунальне підприємство, і ці кошти, по суті, покривають операційну діяльність підприємства. Відповідно, місто на цьому економить і не поповнює статутний фонд та на ці операційні витрати підприємства. Воно саме на себе заробляє. Тобто, так чи інакше, економляться кошти платників податків.
Але також всі оператори платного паркування, вони платять збір, земельний збір. Тобто за кожне паркомісце місту платиться податок. Маємо 5 хвилин до ефіру, так? Тому так. Будемо трішки коротше, бо насправді запитань ще багато. Туристичні автобуси, паркінги для них та ціни міняються, не міняються? Для туристичних автобусів залишається без змін 80 гривень годину. Знову ж таки, власне, моє спостереження, туристичні автобуси, особливо в сезон, так, літній сезон, практично неможливо приїхати. Навіть сюди, до нас, на Високий замок, практично все по узбіччю заставлено туристичними автобусами. Дмитре, можна оштрафувати, не можна оштрафувати водіїв-іноземців, тому що чули тезу, що поліція трішки обмежена у своїх правах, обов'язково треба застати власника автомобіля, так? Зафіксувати особу, яка скоїла таке правопорушення. Тобто ми розуміємо, що є ділянки доріг, де встановлені дорожні знаки, там зупинка заборонена чи стоянка заборонена. Відповідно, для того, щоб поліцейському винести постанову відносно правопорушника, йому потрібно мати безпосередньо зловити цього правопорушника, тому що особа, відносно якої поліцейський складе, яка, там, наприклад, після паркування має намір від'їхати вже, це не завжди є та особа, яка паркувала транспортний засіб. Такі постанови часто оскаржуються в суді за недоведеністю правопорушення в діях тої чи іншої особи. Як з іноземцями тут? Ну, іноземці не повинні складати виключення. Чомусь українці не складають виключення на території інших країн. Тому іноземець, він повинен дотримуватися тих правил дорожнього руху, того законодавства, яке в Україні. Їх потрібно також штрафувати за порушення правил дорожнього руху. Окрім поліції, у нас інспектори із паркування. І це безпосередньо їхня робота, так, дивитися за неправомірним паркуванням. І туристичні автобуси також. Чи можливо є якась статистика у штрафованих туристичних автобусів, чи немає? Ну, у мене, на жаль, власне, інспекторами займаються управління безпеки містом на сьогоднішній день. Зараз працює 14 інспекторів. Я такої статистики деталізованої не маю по типах правопорушень, але з кожним місяцем зростає кількість зібраних штрафів. Це пов'язано з тим, що все покращується і певна автоматизація роботи інспекторів, і також додаються нові, власне, покращується досвід, і з кожним місяцем збір за паркування, ну, збір за штрафи зростає. Інспектори з паркування – це місцева ініціатива, так я розумію? Це загальнодержавна, тобто вона вже працює в більшості міст України. Львів був першим, який запровадив таку муніципальну інспекторів зараз, ну, вже працює в більшості великих міст, і це не є відповідно. До чого я веду, Дмитре, що простіше оскаржити, так? І що реальніше оскаржити, чи взагалі можна оскаржити? Постанову поліції чи інспектора з паркування? Постанову поліції, поліцейського легше оскаржити, тому що інспектори з паркування роблять фотографії, відповідно, інформація про таке правопорушення розміщається на інтернет-ресурсах, де водій має змогу переглянути, наскільки, скажімо, якісно зафіксовано його правопорушення, а як правило, скажімо, це не складає труднощів, щоб зафіксувати безпосередньо дорожній знак, який вказує на те, що або ця ділянка є обмежена для паркування, або, скажімо, що на цій ділянці є платне паркування. І, відповідно, ну, є підтвердження, тому важче їх оштрафувати. Хоча, як, ну, скажімо, є пільга, передбачена законодавством, це сплата в розмірі 50% від винесеної суми штрафу. Тому я думаю, що вона також успішно якби застосовується. На завершення, дуже коротко, буквально по 20 секунд. Чи ця ініціатива, так, зростання і розмежування на зони паркінги поліпшить ситуацію з паркуванням у Львові чи ні? Чи це просто чергове зростання? По 20 секунд вас прошу. Так, воно повинно покращити. Якщо буде контроль і буде оплата, то, відповідно, люди будуть менше паркуватись і з'являться вільні паркомісця, в які можна буде завжди знайти і за потреби запаркуватись. Я також думаю, що це покращить ситуацію, тому що кожен буде розуміти, що є альтернатива зупинитися на більшій відстані від центральної частини міста і пройтися пішком, використати громадський транспорт. Тільки для того, щоб люди мали змогу реалізувати таку ініціативу, їх потрібно довести до відома, тобто інформувати про те, що є такі зони, де які можна використовувати. Я дякую вам сьогодні за розмову. Так, нагадаю, що у нас у студії були Орест Олеськів, це начальник міського управління транспорту, та Дмитро Малих, адвокат громадської організації «Автопоміч». Дякую вам за розмову. Нашим глядачам бажаю гарних і спокійних вихідних. Побачимось.